Стоматологія на колесах. Дніпровські волонтери започаткували благодійний стоматологічний проєкт. Його учасники їздитимуть на різні напрямки фронту і безоплатно лікуватимуть військовослужбовців. Наш кореспондент Артур Терещенко бачив, як працюють волонтери-стоматологи на Херсонщині. Сусідня з Дніпропетровщиною Херсонщина. Тут один із найгарячіших напрямків війни з Росією. Серед тих, хто продовжує нещадно вибивати окупантів тепер уже з лівобережної частини регіону – Олександр. Від самого початку, як ми ворога почали тиснити, і по цей день держимось на цьому напрямку і, так скажем, даємо ворогу прикурити. Проте 24/7 в окопах даються взнаки. Когось підводить спина чи коліна, а для когось – болючою у буквальному сенсі є тема зубів. Для тих, хто не має можливості полікуватися у відпустці, створили мобільну групу стоматологів. Лікарі виїжджають на зручні для бійців локації. Ми можемо не ущерб цьому виїжджати, так скажемо, підлікуватися і зразу ефективно виконувати задачі, які нам поставлені. Лікар зробив все дуже гарно, мені сподобалось. Мобільна група, що цього разу мандрує Херсонщиною, це стоматологи з нового волонтерського проєкту. Усі послуги з лікування безкоштовні. Нашому воїну ми ставимо пломбу. У нього була така маленька дирочка, стала здорова дирочка, і ми поставили тут пломбу. Він може їсти спокійно. Непримітний на перший погляд вантажний автомобіль – повноцінний, сучасно обладнаний стоматологічний кабінет. Ми розуміємо, що не кожен військовослужбовець може дістатися до яких-то спеціалізованих закладів. Тому було бажання за допомогою Ради оборони міста Кривий Ріг було зроблено такий проєкт, пересувний стоматологічний кабінет, який наразі має змогу надавати сучасну стоматологічну допомогу. Під час дебютного виїзду учасники стоматологічного проєкту пролікували кількадесят наших бійців і вже готуються до нових поїздок на передову. З Херсонщини Артур Терещенко, Олег Ендріксон, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.